Трагедія сталася вчора, 8 липня, близько 20 години 30 хвилин. 23-річна мешканка Хмельниччини разом із друзями відпочивали на дальньому пляжі Тернополя. Коли молоді люди помітили відсутність дівчини, рятувати її було вже пізно. Уродженка села Окіп Білогірського району Хмельницької області разом із хлопцем та друзями у неділю ввечері відпочивали на пляжі. Хоча плавати дівчина не вміла, вирішила охолодитись у воді. Відійшла разом із хлопцем кілька метрів від берега. Далі їх шляхи розійшлись. Коли хлопець помітив відсутність дівчини, спочатку намагався відшукати її самостійно. Проте, коли це не вдалося, покликав на допомогу. За кілька хвилин один із відпочивальників знайшов тіло і витягнув його на берег. Після спільних зусиль рятувати життя потерпілій викликали швидку, але, як виявилось, надто пізно. Дальній пляж Тернополя – єдине офіційне місце в області, де можна купатися та засмагати. Цілодобово там чергують рятувальники. Працівники рятувальної служби, з якими сьогодні спілкувалась наша знімальна група, не на камеру розповідають. Вчора чергувала інша зміна. Та про загибель дівчини вони знають. Кажуть, потерпіла відійшла вліво від берега, де росте очерет і були ями. Люди, які відпочивали на пляжі сьогодні, про вчорашній випадок нічого не чули. Вони спокійно купались і засмагали. Дехто плавати вміє добре, а дехто охолодитись у воду йде на свій страх і ризик. Всюди по-різному. На ближньому пляжі там не так, як сюди йти, і там зразу. Чуть-чуть і зразу глибина ями. Ні. Там ями, тут де-не-де можуть бути ями, такі, що сильно глибокі ями. Що можуть бути навіть водовороти в тих ямах, що затягнути можуть. Я не вмію плавати, але я на руках ходжу, все, і мені легко. Ну, але скільки далеко ти можеш зайти? Можу зайти десь трохи далі, мені отак може бути. Я боюся, але я перевіряю, бо я руками. Лише за минулі вихідні на водоймах Тернопільщини втопилось 5 людей. Переважно фатальні випадки стаються через алкоголь, а також коли люди йдуть купатись, не знаючи глибини та рельєфу дна, або ж коли не вміють плавати. Управлінні МНС Тернопільській області вкотре застерігають бути обережними під час відпочинку на воді, а також дотримуватись елементарних правил безпеки.